Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Цікавий прикладок проблеми. Погнало Оливу в БМП, так, у воїнів серед поля. І викликали мене, дивлюся, досліджую. Ну, машина застрата, так, ми все це чудово бачимо. Але проблема конкретно тут в чому? Дивіться. Тут трішечки видно, що, ну, на відео може не видно, але видно, що тут піддутий бак. І єдину, яку я виявив течію оливи, це он знизу, отам в районі з'єднань, так, по шпильках. Бачите, у мене трохи немає вільних пальців вам зум зробити. Але єдина точка, де біжить, це он там, це свіжа олива, пахне чесником, це ЗСУшний азмол. Тут ми бачимо мало, як піддутий бак оливи. Зараз ми обійдемо з іншого боку, і ви подивитеся, де він нормально піддутий. А поки я йду, скористаюся нагодою і нагадаю вам, що якщо в баку оливи менше 30 літрів, після прогрівання підігрівачем ми або відкриваємо заливну горловину бака, або чекаємо 4-5 хвилин, бо в протилежному випадку маємо добрі шанси побачити або ось таку картину, бачите, так, роздутий бак, або його просто розриває, тобто от його вчавило в колектор, надуло бак, деформувало, повело МЗН опущений донизу. Коротше, висновок який? Правильно. В баку було менше 30 літрів оливи. Вони нагрілися підігрівачем і з закритою пробкою запустили. Надули бак, його розірвало. Отам щілина пішла. І він пустив у людей в максимально небезпечних умовах. Живі, здорові, слава Богу, цього разу. Ну, а ми будемо працювати і усувати цю проблему. В чому це буде полягати? В демонтажу масляного баку з машини, наголошую, без демонтажу силового блоку і ежектора вихлопних газів, ремонту бака і монтажу його на місце. А попутно, звісно, обов'язково доведення до божеського вигляду і стану цієї машини. Так? Вона буде чиста, суха і гарна. Тішитиме нас і на ній разом будемо сунути до перемоги. Головне, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.